później można będzie. Tylko łap samych ich, bez samochodu. A bagażnik ma. Ha. Bagażnik. Co bagażnik? No to правильно, то ж я вас не маю. Чи можна випускати? Дрн. Живі? Живі? Окуляри? А ну тримайтесь. Тебе? Я, в мене голова дуже боліла, бо я вже хотів. Я не знаю, що. Молодці. Пані камежистка, запрошуємо. Уважай на голову. Так.